В Україні продовжуються заходи з вшанування пам'яті жертв вимушених депортацій з етнічних українських земель, так званого Закерзоння. Зокрема, у Львові запрацювала експозиція, присвячена цим трагічним подіям. Більше про вигнання розкажуть мої колеги. Попри страшні воєнні роки, родині пана Мар'яна вдалося уникнути депортації в 1940-50-х роках. Мама попросту втікла з села, знаючи, що буде виселення, вийшла з села і скрилася у родини всю ніч. Факт є, що її шукали, але не знайшли. Він досі мешкає у рідному батьківському селі. Нині ж чоловік прибув до України, щоб віддати шану своїм землякам, яких змусили покинути рідні оселі. Таким, як, приміром, пан Леонід. Попри свій поважний вік, переселенець пам'ятає події 75-літньої давнини так, ніби це було вчора. Тоді його, 16-річного юнака, разом з родиною вигнали з рідної Холмщини та переселили аж у Дніпропетровську область. Ще до 45-му році то все виселяли туди, на схід України. А на західну частину, то вже були останні виселення. Для більшості українців ці сумні події нині губляться на фоні тодішнього воєнного лихоліття, розповідає переселенець. А пам'ятати сумні сторінки історії – це основна умова їх неповторення. Саме таке завдання поставили перед собою організатори виставки – нагадати українцям про жахіття депортації. На 18 банерах не тільки йде розповідь про переселення українців, але йде розповідь про ті терени, які є відомі як Закерзоння, на яких проживали вони до моменту початку примусових депортацій. Виставка є спільним проєктом Інституту національної пам'яті і наукових музейних установ Львова, залученням фахівців з різних міст України. На день раніше така ж експозиція була презентована і в Києві. Та організатори переконують, вони не збираються обмежуватися столицею та Львовом. Після цього виставка спочатку поїде районними центрами Львівщини і далі буде переміщатися в інші області України. Так само, як і виставка, яка зараз експонується в Києві. Виставка в музеї етнографії та художнього промислу триватиме до 30 вересня. Давид Берешвілі, Василь Сорока, Володимир Студенний. Правда тут.